Зібрати все життя в одну валізу, втекти від обстрілів із дітьми та ще й не розгубити їх в дорозі – завдання надскладне. Вирішили волонтери з Дніпра і створили спеціальні пошукові карти та браслети. Як це працює і звідки добровольці беруть на це гроші, наші журналісти розкажуть. Браслети, картки та бейджі для пошуку дитини – такі речі під час війни почала виготовляти родина Крістіни. Дівчина має сестру, якій не виповнилося ще й 3 років, тому хотіла б її на всяк випадок убезпечити. Вона ще маленька, вона не може просто банально про себе дуже швидко щось розказати, дати, звісно, номери батьків для швидкого пошуку дитини, а там час іде просто на хвилини. І коли люди тікають, часто вкладають діткам різні папірці з контактними даними, але як тільки курточка знімається, ці дані губляться. Для того, щоб інформація була більш довговічна, в принципі, виникла така ідея. Потім ідею підтримали знайомі. Тепер вони разом із іншими волонтерами допомагають створювати такі картки пошуковці за персональними даними. Їх можна носити або на руці, як браслет, або як бейдж. Я сподіваюся, що скоро будуть це такі стрічечки. Картки не просто на папері. Аби вони тривалий час не псувалися, їх захистили пластиковим покриттям. Вказується вся інформація, контакти батьків, група крові, а також хвороби, алергії по системі МКБ-10, щоб лікарі при знайденні дитині могли знати її інформацію. Усе, кажуть волонтери, роблять власним коштом, поки справляються. Але якщо запитів більшатиме, від фінансової допомоги б не відмовилися. Ми потребуємо також благодійних внесків, ми вже відкрили рахунок. Та думаємо, де знайти якісь фонди і так далі, тому що ми все робимо безкоштовно. Таких безкоштовних карток пошуковців вже отримали майже 2 сотні українців. Більш дорослим дітям, кажуть волонтери, батьки частіше просять бейджі. А от меншеньким для зручності обирають браслети. До нас звертаються з таких міст, як Ізюм, Київ, Харків, Ірпінь та наше місто теж. Багато людей, як переселенці, так і з нашого міста та зі всієї країни. Поки ж в країні війна, робитимуть пошукові картки для дітей і надалі, кажуть дівчата. А вже після перемоги планують створювати їх і для дорослих. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».